Слава Ісусу Христу! Друзі, зараз знаходжуся на згарищі, на руїнах. Ви знаєте, я вже публікував це відео, як велика частина нашого селекційного комплексу була зруйнована російськими окупантами, знищена, спалена, бомбардування тут сильні були. Але в мене така сьогодні місія в деяких лабораторіях, незважаючи на те, що плавився метал, і все насіння вигоріло, то під самим низом зберегалася якась частина невелика насіння, яка, можливо, не втратила схожість. І, можливо, хоча б декілька насінин, якщо вони не втратили схожості, то я зараз спробую зібрати це насіння і висіяти. То якщо воно зійде, то із тих сортів, із тих насінин, із тих зернин можна було створити такі дійсно сорти, які пережили всю оцю навалу російську і вижили, вистояли. І це будуть наші українські вогнетривкі такі от сорти. Це от лабораторія селекції сої. Тут проводилася селекція сої. Все пошкоджене. Ну, не те, що пошкоджене, тут просто все знищене, спалене, вигорене. Вигорівши все. І от бачите, купи тут насіння залишилося. Але під цими купами це все згорівше соя. І койде, ну тут все дотла. На жаль, тут не збереглося нічого. В цій саме купі. Бачите, все повністю до самого бетону все вигоріло. От, але. В оцій от купі, дивіться, це от я тут розкопував. В оцій конкретно. От, ну, от бачите, метал плавився тут. Тут збереглася частина насіння. От, бачите, воно, ну, дуже мала ймовірність, що воно, звичайно, не втратило схожості, але якщо хоча б одна насінина її вдасться проростити, то це, я думаю, буде великий успіх. Я зараз наберу саме цього насіння. Спробую мішечки, а там спробуємо його проростити. А це вже інша лабораторія. Лабораторія стійкості до біо та біотичних чинників. Тут теж зберігалися зразки. Тут, бачите, теж все повигорало, пошкоджене, попалене. Але теж і лабораторія генетичних ресурсів рослин тут поруч. Ну, плавилося все, щоб ви бачили, метал плавився. От бачите, цілі такі от, ну, це плавилося. Цікаво, алюміній плавився. Але тут оце все пакети з насінням були. І тут під ними, я думаю, щось має зберегтися. Якщо от зараз там під низом, ну зараз це мені двома руками треба. Але я тут ще в одному місці, тут ще одна купа з насінням була. От, я її вже раніше розкопував, бачите, що тут от позалишалося. Це я з-під низу вже викопував, це я в передніх відео своїх показував. Такі от зразки пшениці збереглися, то ці зразки я теж зараз відберу в такі от сумочки. І теж можна буде спробувати його потім висіяти і подивимося на результат. Ну, ось бачите, це лабораторія генетичних ресурсів рослин. Тут готувалася колекція до висіву. І та, що була тут, на цьому місці, вона була вся знищена. Якби резервні копії, слава Богу, залишилися, але велика частина, ну вся, яка тут була, готувалася до сівби, в цьому році знищена. І те, що можна врятувати, зараз я подивлюся. Бачите, тут скло плавилося, метал плавиться, там насіння, яке лишалося, тут воно все, отам. Спробую щось тут знайти, може десь під купою щось вціліло. Ось продовження цього приміщення. Бачите, це тут зберігалося ручний інвентар, ручні сівалки, все те, що залишилося від сівалок. Все вигоріло. Ну і ось отут от я бачив
щось під низом. Це я теж розкопував, тут вже вцілівши від кукурудзи. Це теж, може, яка кукурудзинка, хоч одна насінина, виживе. Спробую висіяти його. Таким чином, друзі, набрав я багато різних таких сумочок із цих обгорівшої купи насіння. Я спробуємо зробити все для того, щоб хоча б декілька насінин проросли. І вже на основі цих проросших насінин, рослин, ми спробуємо одержати врожай. І я думаю, у нас вдасться вивести ці сорти, які будуть нагадуванням нам про стійкість нашого українського народу в часи такої адської агресії з боку росіян.